Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально просто зараз про медичну систему Волині, як вона працює і справляється із тим навантаженням, яке є нині, зокрема, із приїздом багатьох біженців до нашого регіону. На усі питання буде відповідати начальник управління охорони здоров'я у Волинській області Юрій Легкодух. Вітаю вас у нашій студії. Слава Україні! Героям слава, звісно. Найперше питання, чи впоралася наша медична система із якимось таким колапсом, навіть зрештою моральним, який відбувається серед громадян? Система Волинська медична система знаходиться в режимі повної бойової готовності. Тобто ми готові до будь-яких викликів, які є зараз в країні і, зокрема, в нашому Волинському краї. Ми знаходимося в режимі воєнного стану, тому ми повинні бути готові до тих викликів, які є. Але медики, я так розумію, в штатному режимі працюють так. Усі на місцях? Так, медики працюють, всі заклади охорони здоров'я, чи то стосується первинної ланки, чи вторинної ланки, вони працюють в штатному режимі. На жаль, ми бачимо ситуацію, коли дуже багато людей змушені тікати за кордон, боячись навіть тієї ситуації, яка відбувається. Чи немає відтоку безпосередньо працівників? Ну, є різні ситуації, скажімо так, все, що відбувається зараз в країні, зокрема на Волині, це відбувається вперше. Ніхто ніколи не думав і в страшних снах не міг уявити тої ситуації, яка є зараз. Тому ситуації різні, є, що медики покидають заклади охорони здоров'я. Є навпаки дуже багато, от, зокрема вчора, позавчора та майже кожен день до нас звертаються в управління охорони здоров'я люди, які переїхали, переселенці до нас в Волинський край з просьбою, з пропозиціями, зі звертанням, то, що вони можуть допомагати медикам, вони є дипломованими спеціалістами, вони готові працювати в будь-якій ланці, надавати будь-яку медичну допомогу. Крім того, Міністерство охорони здоров'я ініціює, координує роботу. Дуже є багато запитів зі сторони наших іноземних друзів, які також готові приїхати, зокрема, на Волинь і в Україну, і працювати, надавати медичну допомогу. Тобто, якщо ставити питання, чи є нестача медичних працівників, її немає. Чи прийняли, можливо, ви вже пропозиції від іноземних спеціалістів, аби от вони прийшли? Ви розповідали перед ефіром, що вони готові навіть мобільні шпиталі розгортати тут, на території Волині. Так, є дуже багато звернень зі сторони наших друзів про те, що я казав, які готові розгорнути мобільні шпиталі, які готові приїхати зі своїм шпиталем, зі своїм обладнанням, з медичними працівниками, з медикаментами, які будуть працювати тут. Ми приймаємо будь-які пропозиції. Ми розглядаємо пропозиції зі всіх сторін. Тобто допомога нам потрібна. Але от щоб говорити конкретно, що там завтра має приїхати, я маю декілька пропозицій на розгляді. Говорити конкретно, що от завтра до нас приїде шпиталь, ну такого ще немає. Але для того, щоб стабілізувати ситуацію, в разі чого це може бути? Так, ми готові. Ми готові і наші сусіди, наші друзі, вони також готові для того, щоб надати нам допомогу. На жаль, знову ж таки, через відтік громадян за кордон, напевно, багато хто і має запит про лікування. Наприклад, у тій же ж такій сусідній Польщі. Чи є якісь контакти із лікарями, госпіталями у цій країні для того, щоб, можливо, в разі чого перенаправляти туди? Дивіться, ми стараємося, держава, Міністерство охорони здоров'я, я як представник Міністерства охорони здоров'я, стараємося відрегулювати цю от логістику. Міністерством охорони здоров'я був виданий наказ 430 від 8 березня, в якому було чітко прописано і чітко було сказано, що є створені спеціальні логістичні центри у Львові для лікування наших громадян за кордоном, якщо для дітей і для дорослих. Створена робоча координаційна група, яка займається вивченням цієї питання. Будь-який громадянин може звернутися в управління охорони здоров'я, бо тому що на Волині координуємо цю роботу ми, зі своїми проблемами, зі своїми виписками, зі своїми діагнозами. І ми можемо скоординувати, направити в західний, якщо це для дітей, це західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр. Якщо це для дорослих, це Львівська обласна клінічна лікарня
і багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивного лікування. Ми подаємо всі документи, вони готові приймати, і потім в залежності від діагнозу пацієнта і в залежності від тих клінік, які є партнерами нашого Міністерства охорони здоров'я, вони скеровуються на подальше лікування за кордон. Зрозуміло, можливість є. Так. Ще в перший день повномасштабної війни у Росії проти України, 24 лютого, здається, якщо не помиляюсь, планових хворих із, зокрема, обласної лікарні почали потроху виписувати для того, щоб звільнити місця. Чи зараз відбувається планове лікування, чи це досі в певному такому сповільненому режимі? Це в сповільненому режимі і через введення військового стану. Є розпорядження, є наказ, то, що планову госпіталізацію в заклади охорони здоров'я призупинено. Але ми надаємо в повному обсязі ургентну допомогу, ми надаємо в повному обсязі допомогу для вагітних. Угу. Тобто, по суті, якщо там викликати швидку чи ще щось, все без проблем, так. Людина може потрапити Абсолютно. В лікарню і отримати всі... Так. Весь спектр медичної допомоги, який потрібен. При цьому, наскільки я пам'ятаю, пацієнтів, які потребували там термінового лікування, переводили в різні лікарні, зокрема, якщо не помиляюсь, з обласної в міську, чи не відчували тут якісь перевантаження? Чи такого не відбувалося взагалі? Такого не відбувалося, це вже багато домислів. Такого не відбувалося. Це все відбувалося в спокійному, врівноваженому режимі. З одного закладу в інший ніхто пацієнтів не переводив. Я навпаки наголошував, коли відбувся введення військового стану, коли розпочалася війна, я наголошував кожному закладу, не створюйте ажіотажу, оцініть стан хворого, оцініть, чи йому потрібно продовжувати стаціонарне лікування, чи стан пацієнта дозволяє переходити на амбулаторне лікування, і тільки лише в тому, якщо він дійсно дозволяє стан пацієнта, переводьте на амбулаторне лікування. Цього ажіотажу не створювалося, і я, власне, наголошував керівникам закладів, що цього не потрібно робити. Ну, наскільки я розумію, в першу чергу пацієнти повинні звертатися до сімейного лікаря. Ця ланка працює стабільно, так. І вони вже повинні вирішувати, що робити із конкретною людиною. Так. Гаразд. Далі питання ще з медикаментами. На жаль, у зв'язку із погіршенням логістики у багатьох аптеках є труднощі із тим, щоб дістати ті чи інші препарати. Як над цим працюєте? Адже чимало допомоги із-за кордону, зокрема, надходить. Давайте будемо говорити так. Аптеки працюють в звичному режимі. Можливо, десь на початку цього всього хтось боявся, хтось створював ажіотаж, десь щось не працювало, але на сьогоднішній день медикаментів вистачає. Аптеки працюють в нормальному, звичному режимі. Ну, звичайно, може вони трошечки в скороченому режимі у зв'язку з введенням комендантської години, тому що людям потрібно буде добиратися, приїжджати, можливо, десь скорочений режим. Але проблем з медикаментами, проблем з функціонуванням фармації абсолютно немає. Тобто ми забезпечені медичними виробами, розхідниками і витратними матеріалами в повному обсязі. Якщо говорити за гуманітарну допомогу, яка в досить великих обсягах, досить великий потік іде на Україну і, зокрема, на Волинь, управління охорони здоров'я разом з Міністерством охорони здоров'я зорганізувало офіційний склад медичної гуманітарної допомоги, який розміщений на складах Волиньфармпостач, це вулиця Львівська, 68, де ми залучаємо і фармацевтів, Держлікслужбу залучаємо для того, щоб оцінювати якість, придатність тих препаратів для застосування. Досить широко залучаємо і громадськість, і тероборону для того, щоб розвантажувати ці вантажі. Це все працює в нормальному, звичному режимі. Куди ці ліки потрапляють? Тому що, наскільки я розумію, продавати їх, звісно, ні, не можна. Ні. Створений координаційний центр в військово-цивільній адміністрації. Створений координатор між військово-цивільною адміністрацією і медичним закладом охорони здоров'я. Поступає заявка. Заявка на медикаменти може поступати як в координаційний центр, так і безпосередньо в управління охорони здоров'я. Ну, давайте на простому, звичайному прикладі. Там, буквально вчора ми відправили 6 вантажів на Буча, Ірпінь, Дніпро, Київ. Багато. Поступає заявка, в якій вказується
чи перелік медичних препаратів, медичних виробів, розхідних матеріалів. Ми передивляємося по базі даних то, що в нас є наявності. Ми стараємося зізвонюватися з тими, хто просить у нас допомоги. Власне, для чого це все повинно ми створювали і яка думка була основною? Допомога повинна бути адресна. То, що ми працюємо, то, що ми відсилаємо в зону бойових дій, воно повинно доходити до тих людей, яким потрібна ця допомога. Щодо адресної безпосередньо допомоги, іноді зараз люди не можуть знайти якісь рідкісні, наприклад, препарати там щодо онкозахворювань і такого іншого безпосередньо в аптеках. Але оскільки ви кажете, що все необхідне є, то куди можна звернутися для того, щоб, можливо, ось гуманітарну допомогу таким чином отримати? Ну, дивіться, управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації взяло на себе координацію цієї роботи, і якщо дійсно є якась потреба, якщо дійсно щось десь є, якась проблема в забезпеченні якимись медикаментами, звертається безпосередньо до нас, і ми допоможемо всьому, чому ми зможемо. Тобто, якщо в Луцьку, то можна приходити, по суті, до управління охорони здоров'я, яке знаходиться в обласній адміністрації? Яке знаходиться на вулиці Степана Бандери, 5, ясно. Окремо. Ви окремо знаходитесь, ну або можна до вас телефонувати, абсолютно, шукати інформацію в інтернеті. Так. Гаразд. І все ж таки лікування біженців з інших областей. Я починав із того, що оскільки люди приїздять сюди, то їм потрібне медичне забезпечення. Як вони повинні тут зареєструватися, можливо, в сімейного лікаря? Чи як відбувається допомога саме біженцям, які поки що ще не влаштувались тут на місці? Дивіться, це теж все виконується вперше. І воно все виконується індивідуально. Ми всім говоримо, що нема ніякої проблеми. Первинна ланка медичної допомоги працює на повну потужність. І якщо ви переселенці чи біженці, в залежності від того статусу, який є в кожного, вони можуть звернутися по місцю реєстрації чи по місцю проживання безпосередньо в центр первинної медико-санітарної допомоги, де лікарі їх зареєструють, де лікарі зможуть підписати з ними і декларацію, надати повністю роз'яснювальну роботу, куди що звернутися, скерувати, якщо потрібно, на подальше лікування. З цим також немає питань і проблем. Якщо люди звертаються безпосередньо в заклади охорони здоров'я, я наголошую всім, створюйте своє. Це є громадяни України. І медична допомога надається в межах пакетів Національної служби здоров'я. Створюйте своє електронне направлення і надавайте людям допомогу. Не треба цієї бюрократичної волокіти. Потрібно це все робити. Тобто не обов'язково реєструватися безпосередньо в лікаря сімейного, можна просто звернутися за допомогою? Звичайно. Будь-який заклад охорони здоров'я можна звернутися за допомогою, але що, якщо є така можливість для того, щоб зареєструвати, для того, щоб ми дивилися, відслідковували, розумієте, в нас же ж є багато ліків за програмою «Доступні ліки». Є багато пацієнтів, громадян, які мають хронічні захворювання, яким потрібні ці ліки. Тобто ми і цього стараємося дотримувати. Щодо рецептів безпосередньо, якщо біженцю потрібно отримати, людина переїхала з інших областей сюди, теж так само можна звернутися до будь-якого сімейного лікаря. Електронний рецепт працює, звертається до сімейного лікаря первинної ланки медичної допомоги, виписується електронний рецепт і отримуєте ліки в аптеках. Наразі ми стверджуємо про те, що на Волині спокійно, незважаючи на ранкові удари по Луцькому аеродрому, все ж є якась частка загрози в нашій області. Чи готові медичні заклади до роботи в тривожному режимі? Чи готуються підвальні приміщення там для того, щоб обслуговувати тих хворих, які будуть поступати? Вони готові. Вони готові, підвальні приміщення. І коли відбувається тривога в закладах охорони здоров'я, і персонал, і пацієнти спускаються в підвальні приміщення, в бомбосховище, які обладнані, які пристосовані до тих умов. Я, власне, наголошував і перевіряв, дивився заклади охорони здоров'я, наскільки ті приміщення готові для того, що, не дай Бог, стається щось з закладом. Ви ж бачите, яка ситуація. Чи вони готові надавати ту ж саму медичну допомогу в підвальних приміщеннях? Це є готове.
Це все працює. Зрозуміло. Ну і питання пандемії, ми про неї забули просто із 24 лютого. Можу, ну, я не знаю, можливо, ви мене насварите зараз в прямому ефірі, але я теж вже забув і про маску, навіть не знаю, якщо чесно, де її загубив. Чи ми її здолали, цю пандемію? Чи все ж таки є ще якісь незакриті питання із коронавірусом? Ну, ви знаєте, десь я побачив чи прочитав, що Україна перша країна в світі, яка подолала пандемію COVID-19. Але насправді це все десь трошечки жарти, і питання пандемії не є вирішено до кінця. Продовж останніх 14 днів захворіло 3321 особа по Україні. Це досить немаленька цифра. Є питання, є проблеми. Є проблеми, скажімо, я спілкуюся з медичними службами тероборони, які говорять про те, що теж в них бійці, які знаходяться в загонах тероборони, десь там хворіють, десь там підвищена температура. Ми стараємося забезпечити, перерозподілити, скажімо, ті ж самі швидкі тести в медичні служби тероборони, які би діагностували, які би виявляли COVID-19, які би скеровували або на амбулаторне лікування, або на стаціонарне лікування в закладах охорони здоров'я. Хочу вам сказати, що постійно моніторимо, це така, скажімо, державницька проблема, наявність кисню, тому що всі ми знаємо, що COVID-19 – це киснезалежні хворі питань. З забезпеченням закладів охорони здоров'я кисню в нас на сьогоднішній день немає. Буквально вчора ми відмоніторили, все гаразд. Чи є дані щодо безпосередньо хворих, які перебувають у ковідних госпіталях? Чи їх багато, чи все ж таки ця кількість не є великою? На сьогодні в області розгорнуто 573 ліжок в закладах охорони здоров'я, і на цих ліжках отримують лікування 177 хворих, з них 95 киснезалежні. Тобто є запас в разі чого, так, якщо люди хворітимуть, про них не забули, і про коронавірус ми ще пам'ятаємо. Питання з масками. Ви нічого мені не заперечили і не сказали, чи потрібно їх далі продовжувати носити? Ну, досить таке питання. Ну, от іду я в магазин, наприклад. Всі працівники зазвичай у супермаркеті захищені засобами, ну, масками, а я, на жаль, її забув. Вже не вимагається, оскільки військовий час, але ви кажете, що все ж таки, ну, варто. Дотримуватися правил поводження при інфекційних захворюваннях потрібно. Та ж сама маска потрібна, якщо ви десь в багатолюдних скупченнях людей знаходитеся. Звичайно, вона би потрібна. Звичайно, вона була б бажана. Звичайно, потрібно мити руки, обробляти антисептиком. Звичайно, потрібно дотримуватися тієї дистанції. Але, ну, знаєте, це проблема і ці питання, які ви мені задаєте, воно десь трошечки відходить на другий план, тому що люди всі знервовані, люди живуть в постійному емоційному стресі, і, скажімо, робити якісь там зауваження зараз людям про маски. Кожен повинен сам розуміти і думати, щоб вберегти і себе, і оточуючих. І ще безпосередньо про стрес, можливо, бачите якесь навантаження, звернення до медичних закладів щодо цієї ситуації, адже багатьох людей спостерігаються навіть і якісь певні панічні атаки, панічна боязнь ситуації, яка є. Також Міністерство охорони здоров'я, цілком розуміючи, що ця проблема виникне в умовах військового стану, моніторить цю проблему, і ми стараємося, щоб в кожному закладі були свої психологи, які би десь змогли надати допомогу. І є спеціалізовані заклади, де куди можна скерувати пацієнтів для того, щоб вони отримали спеціалізовану допомогу. Зрозуміло. Ну і все ж таки найважливіше, над чим працює і медична система, це, звісно, подолання ворога, і аби якомога більше громадян залишилися здоровими і цілими. Чи є багато медиків з Волині, які відправилися в гарячі точки, аби безпосередньо там допомагати людям? Так, так, є багато свідомих, порядних. Це були, я так розумію, добровільні. Так.
Є ні, добровільні – це раз. По-друге, іде мобілізація. Кожен заклад охорони здоров'я має свій мобілізаційний резерв. Тобто є працівники, які зарезервовані, але є, скажімо, інші працівники, які можна залучати до надання медичної допомоги в військово-польових умовах. Тобто є працівники, які відправилися на передову. Я вам дякую за цю розмову. Я бажаю вам лише успіхів у вашій нелегкій роботі і аби медична система, зокрема і на Волині, в нашому з вами випадку працювала ідеально і бездоганно. Знаєте, в мене є така хороша фраза. Я називаю її мантрою в своїй сім'ї. Все буде добре. Ми переможемо. Теж на це сподіваємося і віримо в Збройні Сили України. Ще раз вам дякую. Дякую. Це була програма «Актуально» на 12-му каналі. Залишайтеся із нами, аби отримувати лише достовірну інформацію. Окрім того, приєднуйтесь і до наших соціальних мереж, де ми працюємо цілодобово, аби надавати вам усе те, щоб ви були в курсі подій. До зустрічі і, звісно, слава Україні!